Уже понад тиждень працівники невеличкої швейної майстерні у селищі Солоне не покладають рук. Шиють маски для районної лікарні. Розуміють, захистити своє обличчя необхідно передусім лікарям. План – 5 тисяч масок. Працювати ми почали над масками більше тижня, відшили 3 тисячі, ще плануємо пошити 2 тисячі, і тоді будемо очікувати дальшого заказу. Швачки карантинних правил дотримуються, працюють у рукавичках та масках, а робочі місця дезінфікують. На пошив однієї тришарової маски витрачають 0,5 метра захисного матеріалу спанбонду. Працюємо, да, пооперативно, щоб був більший вихід, було продуктивніше, скажімо так. Делаются заготовки, я уже по готовой заготовке делаю саму форму маски, а потом дальше передаю, дальше уже человек делает окантовочку, резиночку, уже под ноль, скажем так. Швачки беруть за свою роботу недорого, виготовляють маски за собівартістю. Гроші на пошив виділили з місцевого бюджету. Місцевим коштом профінансували центральну лікарню та амбулаторію. Медзаклади забезпечили усім необхідним для боротьби з коронавірусом. Первинна медицина – це там, де сьогодні працюють лікарі сімейні лікарі. Тому ми сьогодні, перш за все, їх повинні забезпечити і масками, і цими комбінезонами, для того, щоб було і дезінфікуючими. З початку карантину на території Солонянського району нами спостерігалися 72 особи, які перебували на режимі самоізоляції, у зв'язку з тим, що вони прибули з тих країн, які з повишеною захворюваністю на коронавірус. Я ще раз повторюю, це була Польща, Італія, Венгрія, Болгарія. Навіть деякі приїжджали з Великої Британії. Карантин скоригував роботу і місцевого ЦНАПу. Спочатку карантину центр працював дистанційно. Нещодавно прийом клієнтів поновили. Однак всередину пускають по одному. Скоротили й години прийому. За цей час у ЦНАПі надали понад 250 адмінпослуг. Ми обмежили вхід в приміщення ЦНАПу. Це людина входить по одному чоловіку в обов'язковому масці. Обов'язково у нас проводяться в приміщеннях карантинні засоби, це і дезінфекція проводиться, і провітрювання обов'язково робиться, і всі інші заходи, які необхідні. Як громаді ефективно працювати в умовах карантину, поради дає регіональний офіс програми «Юліт з Європою». В об'єднаних територіальних громадах нашої області на сьогодні повністю забезпечена робота по належному функціонуванню управлінських структур в умовах карантину. І ці консультації, ці відповідні листи роз'яснення, методичні, практичні рекомендації надсилалися в об'єднані територіальні громади. У Солонянській об'єднаній громаді живуть сподіваннями скоріше повернутися до повноцінного життя. Без карантинних обмежень. Кажуть, мають безліч планів та проєктів. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».